Далі, що стосується дітей, ми передали список з майже 400 дітьми русським. А вони нам запропонували щось в цьому напрямку напрацювати до 10 дітей. Ось це їх бачення таке щодо гуманітарних питань. Ми не хочемо демонструвати свою силу. Ми її демонструємо, тому що ворог не хоче зупинятися. А демонструємо ми їх справедливо по військових цілях, а також демонструємо не тільки русським агресорам, а всім тим нашим союзникам, які були сильними союзниками, а почали сумніватися. Довіра українцям і віра в Україну повернулася. Є відповідний об'єм. Половину ми знайшли, а половину нам не вистачало. Ну, так, скажу так, не мільярд євро. Ми говоримо про такий об'єм, про який я говорю з норвезьким прем'єр-міністром.